цей трикутник видимості має бути забезпечений. Він має відповідати, якщо взяти по категоріях дороги, 250 метрів – це в сторону САР від центру дороги, да? І 85 метрів – в сторону Орлівки. І от якщо взяти оце 250 і сюди 85, то оця відстань між ними не повинно бути зелених насаджень. Зрозуміло, безперечно, що це не є основною причиною скоєння ДТП, але все-таки це могло вплинути на тяжкість наслідків, так як не була забезпечена видимість. В акті обстеження, яке проводиться з поліцією, служби автомобільних доріг і з облавтодором, там вказується майже в кінці акту на всю протяжність дороги. Тобто ми не можемо, як вже казали, за ті кошти, які щомісячно ми отримуємо, ліміт, виконати весь обсяг робіт, який вимагається по цих актах. Тобто ми в межах ліміту щомісячно виконуємо певні види робіт, але щоб отак взяти зразу і на всіх перехрестях забезпечити ту саму видимість, ми не маємо.